12 квітня – дата знаменна для Слов'янська. Саме в цей день захопили відділ міліції, саме з цього розпочалася окупація міста. 3 роки вже минуло з тих подій. Про 2014 рік нагадують місця, де загинули військові і мирні мешканці, та пам'ятні знаки. Порядка вже з 3 років я тут займаюся питаннями пам'яті погибших в АТО. Я поставила перший пам'ятник погибших в АТО на Семеновці за дорученням Національної гвардії України. І зі своїми волонтерами, друзями, іногородніми з різних уголків України капличку Покрови Пресвятої Богородиці на горі Карачун. Також намагаюся зі своїми колегами-волонтерами вирішувати питання по благоустрою і з представителями побратимів, щоб був Слов'янськ показательний в пам'яті погибших. Якщо хтось хоче поставити пам'ятник, то це не так просто. Это должно быть обращение, обоснование, и это конкурс. Это не так просто делается, поэтому мы написали письмо людям, которые вот пишут нам, знаете, есть у нас такое обращение, что хочет установить человек памятник. Это не так просто. Мы написали все, как согласно законодательству, порядка и так далее. Про загибель Геннадія Біліченка нагадує пам'ятний хрест, розташований на місці його загибелі, але вже готовий пам'ятний знак. Для того, аби його встановити, треба було дотриматися положення Слов'янського виконкому, яким і регламентується встановлення пам'ятних знаків і дошок. Существує порядок, определенний для установки пам'ятних знаків і дошок. Вот, согласно этого порядка, необходим пакет документов. У нас сейчас, на сегодняшний день, собираются документы в отделе культуры. Потом мы выносим пакет документов на координационную раду, которая занимается рассмотрением этих документов. И выносятся эти все вопросы на заседание исполкома. Такий порядок. На території Слов'янська знаходяться 2 пам'ятних місця – один на Семенівці, інший на трасі Київ-Довжанський. Саме там 13 квітня загинув Геннадій Біліченко. Капітан відкрив мартиролог співробітників Служби безпеки України, які віддали своє життя під час виконання своїх службових обов'язків. 13 числа ми відкриваємо пам'ятний знак Біліченка, першому погибшому, який 13 апреля. Перший погиб в районі траси Київ-Довжанський. Это в район Бахмута, когда ехать. Это первый знак. И второй знак планируем открыть совместно со всеми службами, которые причастны, чьи погибшие співробітники погибли, они все к нам обратились с просьбой установить памятный знак в районе тоже Семеновки, вот там на перекрестке. Та от цей великий знак. Марина Квітка, київський волонтер, нарікає, пам'ятні місця потребують догляду. Поки що за ними доглядають волонтери і активісти. Когда, вы знаете, первый памятник поставишь и уже несешь как бы свою ответственность. Мне уже многие говорят, это твои родственники. Я говорю, наверное, уже да. В любом случае, на сегодняшний момент, сколько меня хватит, я постараюсь довести начатое дело до конца. И учитывая то, что на сегодняшний момент идут боевые действия, надо делать так, чтобы память не превратилась в беспамятство. Оксана Гусейнова зазначає, пам'ятний знак Геннадію Біліченко буде встановлено не за бюджетні кошти. Це гроші спонсорів. Ще один пам'ятний знак в селищі Семенівка встановлять 5 травня. Після цього відповідальність за них нестиме міська влада. Їх візьмуть на баланс. Ну, скорее всего, что это будут коммунальные службы, потому что это объекты благоустроения. Вот. И мы определим согласно решению исполкома.